О, зірко, у сяєві химер твій довгий шлях, як гомін. Мільйони літ крізь товщі сфер до нас ішов твій промінь. Багато в тебе промінців погасло в світлотіні, але мою життєву ціль освітлюють і нині. Зоря, змигнувши мов свіча, на обрії згоріла. Була, ніхто не помічав, а згасла, то уздріли. Моя любов без вороття розтанула і немає. А він блиск той моє життя і досі зігріває.